Чи дістають тебе досі за твого однофамільця? Ну, вже це трошки пройшло. Це загострення вже спало, так, це запалення. Але ну, зараз це на рівні мемів і так далі. Але коли це років 3-4 тільки починалось, то були такі навіть курйози, кілька раз навіть таке було, що до там замовників концерту доходило, що це інші люди вже перед концертом. І був такий момент, кілька, навіть я зберігаю ці повідомлення, коли люди, до чого святі наші люди, там пишуть такі жіночки, кажуть, нам дуже сподобався ваш концерт, ми 2 години слухали, оце скакали. Але от якщо б ще виконали ви цю пісню, ну цю, що на «Вов починається, начиться, закінчується», та? От то би було класно. Тобто, уявляєте, люди 2 години були, і вони не побачили ніякої різниці. Якщо б ми заспівали цю пісню, все би було добре. Як ти реагуєш на такі речі? Як реагував ті моменти на ці речі? Я реагую, в принципі, стараюсь на все дивитись так, через гумор, якщо це доречно. Але, звичайно, ну що зробиш? Ну так є, ми живемо в такій країні, і завжди було, є і буде 73%. Це нікуди не дінешся. Тобто є музика, яка підходить такій кількості людей, є вибір, є політична позиція цих людей. Тобто це їх нікуди не дінеш. Так було, так є і буде. Але я вірю в те, що настануть часи, коли все ж таки приймати рішення і буде вирішувати щось, розумна меншість.